В Верховній Раді був зареєстрований проєкт постанови про введення санкцій проти Роснафти. Його підписав цілий перелік депутатів. Завтра він буде розглядатися на засіданні комітету. Я сподіваюся, найшвидшим чином буде проголосований в Верховній Раді. Тому що, я вам скажу, ми і так занадто затрималися. Справа в тому, що більшість цивілізованих країн світу, це і країни ЄС, і Канади, і США, вже давно ввели санкції проти Роснафти. Чому? Тому що Роснафта – це компанія з державним капіталом Росії. 70% акцій Роснафти, по суті, належать державі Росія. Ще зауважу, що Роснафта є найбільшим наповнюючим російського державного бюджету. Наприклад, минулому році в бюджет Росії нею було прораховано 3 трильйони рублів. Це вдвічі більше, ніж прорахував сумнозвісний «Газпром». І поза як всі ми знаємо, що агресія проти України фінансується за кошт російського бюджету, фактично за кошт якраз коштів Роснафти фінансується війна проти України. І тому це повний абсурд, що до сих пір підприємства Роснафти працюють в Україні. Причому працюють з простими людьми, працюють на заправках, на автозаправочних станціях, де вони отримують кошти з кишень простих громадян, і потім ці кошти йдуть на фінансування війни. По суті, виникла така ситуація, в таку ситуацію ми поставили наших громадян України, що вони за свій кошт фінансують російську агресію. Тут не можна ніяким чином ставити якісь питання до громадян, тому що громадяни дуже часто навіть не знають, що ці заправки належать Роснафти. І фактично ця постанова – це вже намагання виправити дану ситуацію. Також зауважу, що Роснафта має відношення до великих корупційних схем в Україні. Зокрема, за часів влади Януковича вони не платили податки в державний бюджет, це вираховувалося в мільярди. І робили це через Курченка, тобто працювали в схемах Курченка.